Привіт! Нещодавно розбалакались з дівчинкою про спаржу. Яка вона може бути, як вона росте на простому городі в селі. Може виглядати ось так. Це зернятка її. Поставила на пророщування ще місяць назад. Декілька проросли, то я їх висадила в стаканчики з ґрунтом. Може виглядати ось так. І ще не холодок, як і кажуть на неї. Але вже, бачите, такі пагінці. Ось цілий рядок таких пагінців. Це однорічні. Минулому році замачувала насінинки. Вони проросли в стаканчику. І влітку вже в червні чи в липні висадила їх в рядок. І будуть стояти до восени. Осінню буду їх пересаджувати, розсаджувати. А може виглядати ось так. Це 3-річна спаржа. Її вже можна зрізати і їсти.